Вчора за неї був внесений залог, і вона сьогодні повинна була вже бути на свободі. Але вчора їй повідомили, що в 9:30 вона повинна бути на допиті. Адвокат приїхав туди вже на годину раніше. Але він вийшов на детектива, на одного, на другого, на третього, помічниці десь немає. Немає, три години немає, він поїхав в тимчасовий ізолятор, приїхав туди. Йому повідомили, що вона в 9 годині, по їхній інформації, відбула в НАБУ. В НАБУ повідомляють, що немає. Я розумію, що щось відбувається. А що відбувається? Відбувається те, що вона знаходиться без адвоката і щось з нею роблять. Я туди разом з колегами поїхав тільки що в НАБУ. І вже доїжджаючи, приїхали, був там телеканал. Як виявляється, як тільки приїхав народний депутат і з'явився телеканал, одразу адвоката допустили в НАБУ і повідомили, що вже помічниця знаходиться в НАБУ. Хоча на протязі цього часу вони казали, що в них її немає. Як тільки він з нею поспілкувався, він мене набрав і сказав, що як її привезли в НАБУ, не повідомили адвоката, і до неї підійшли невідомі особи, які сказали, що вони є керівництвом НАБУ, і сказали, що вона повинна дати покази. Мало того, вони її обзивали, вони її погрожували і розповідали, що вона повинна дати покази, що вона тут, вони її згниють і буде сидіти. Після чого я разом з колегами невідкладно попросив зустрічі з головою НАБУ. Прийшли до Ситника, я йому усно повідомив про вчинення злочину. Я зараз буду письмово звертатися щодо порушення кримінальної справи щодо цієї ситуації і притягнення до відповідальності пана Ситника. Пан Ситник повинен піти в відставку. Не може людина, яка дискредитувала цей орган, працювати там далі.